На Луганщині силовики викрили військового здирника. Як повідомили в Нацполіції, командир роти однієї з військових частин вимагав у солдатів гроші, якщо вони просили відпустку або ж порушували дисципліну. У разі відмови відряджав на передову. Затримали капітана під час отримання чергової суми. Загалом у такий спосіб здирник зібрав понад 60 тисяч гривень.